Добрий день, сьогодні ми будемо працювати по підручнику «Математика». Заміни множення додаванням, обчисли, який висновок можна зробити про такі випадки множення. 1 помножити на 5 дорівнює 5, тому що при множенні будь-якого числа на 1 в добутку дістаємо те саме число. 1 помножити на 3 дорівнює 3. Тому що при множенні будь-якого числа на 1 в добутку дістаємо те саме число. 1 помножити на 10 дорівнює 10. Тому що при множенні будь-якого числа на 1 в добутку дістаємо те саме число. 0 помножити на 4 дорівнює 0. Тому що при множенні будь-якого числа на 0 у добутку дістаємо 0. 0 помножити на 6 дорівнює 0, тому що при множенні будь-якого числа на 0 у добутку дістаємо 0. 0 помножити на 2 дорівнює 0, тому що при множенні будь-якого числа на 0 у добутку дістаємо 0. Добутки 5 помножити на 1 та 3 помножити на 0 не можна замінити сумою. Застосуємо переставний закон множення. 5 помножити на 1 дорівнює 1 помножити на 5 дорівнює 5. 3 помножити на 0 дорівнює 0 помножити на 3 дорівнює 0. При множенні будь-якого числа на 1 в добутку дістаємо те саме число. При множенні будь-якого числа на 0 у добутку дістаємо 0. На сьогодні ми закінчили. Всім хороших днів. До побачення.